на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчі дві інформаційні години я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі, в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із топ-новини, про яку зараз говорять не лише у медіа, а про неї гомонять і в соцмережах, її зараз обговорюють у світі. Це відставка Валерія Федоровича Залужного, яка відбулася напередодні. Видання The Economist написало про це велетенську просто статтю. Матеріал про звільнення Залужного і можливі, зрештою, наслідки щодо цього звільнення для нашого президента Володимира Зеленського. Видання зазначає, що коли 8 числа, тобто вчора, Зеленський врешті змінив Валерія Залужного на Олександра Сирського на посаді командувача Збройними силами в рамках широкої реорганізації, це було так, як пишуть журналісти, ніби відбулося щось доленосне. У публікації зазначають, що це частково пов'язано із вирішальною роллю Залужного у, як вони пишуть, доблесній відсічі російським військам у перші дні вторгнення, а також із його популярністю серед особового складу та цивільного населення. Далі зацитую частинку із цієї статті. Відмінності між актором-політиком та його загартованим у боях командувачем частково стосувалися культури та особистості. Лише коли українська та російська армії окопалися, а лінії фронту застопорилися, ці тертя почали завдавати шкоди. Загалом не секрет, що в міру того, як їхні стосунки погіршувалися, вони також почали розходитися і в поглядах на те, що робити і як робити безпосередньо на полі бою. Що насправді прирекло відносини між Зеленським і Залужним, це зміна поглядів президента на те, як війна визначатиме, якою країною має стати Україна. Принаймні, з такими формулюваннями виходять журналісти видання The Economist. Зазначають, що Зеленський та його адміністрація покладали на Залужного відповідальність за минулорічний невдалий контрнаступ 2023 року. І ми, зрештою, бачили ці повідомлення про невдалий український контрнаступ у багатьох світових ЗМІ величезного масштабу. The Economist теж про це писали величезні свої матеріали. Хотіли в адміністрації, як пишуть журналісти, щоб українська армія готувалася до подальших атак і тиснули на те, щоб Залужний розробив якісь нові бойові плани, взяв на себе непопулярні рішення мобілізації для збільшення кількості військ. Залужний відкинув всі ці аргументи. Він зауважив, що його обережність після невдачі першої атаки призвела до втрати життєво важливих військ і техніки, і тому Залужний стверджував, що не може планувати наступний контрнаступ, не знаючи, які ресурси він має. На думку журналістів The Economist, одним із ризиків для Зеленського буде нарікання, спровоковане в армії звільненням улюбленого командира. Тому журналісти стверджують, що Сирський має репутацію людини, яка готова вступити у бій з ворогом, навіть якщо це коштуватиме великих людських і технічних втрат. І констатують, що він є суперечливою фігурою, це цитата, яка викликає суперечливу реакцію серед офіцерів. Одні вихваляють його професіоналізм, а інші кажуть, що він залякує своїх підлеглих. Він менш схильний ставити під сумнів пріоритети президента. І обійнявши найвищу посаду, він повинен буде пом'якшити свій стиль командування і навчитися говорити правду владі. При цьому журналісти зазначають, що оскільки Залужний був героєм України, його звільнення матиме і політичні наслідки у всій цій історії. Найважливіше питання, про яке йдеться в публікації, полягає у тому, чи зможе Зеленський скористатися відставкою Залужного, щоб переорієнтувати своє бачення війни. Як вони кажуть, сьогодні Зеленський все ще публічно обіцяє, що Україна поверне кожен сантиметр землі, окупованої російськими військами, навіть розуміючи, що це станеться не скоро, якщо взагалі відбудеться. Якби українські сили змогли вигнати російських окупантів, це було би чудово. Однак, якщо не станеться щось абсолютно несподіване, війна визначена територією, це війна, в якій Україна не може перемогти. В публікації при цьому зазначається, що важливо, аби поточні зміни не погіршили боєздатність України, бо видання висловлює думку, що Зеленський повинен розглядати реорганізацію як шанс переосмислити насамперед своє бачення війни. І це, зрештою, те, що ми бачили після того, після зміни командувача про те, що Україна має перед собою в рамках цієї реорганізації повну зміну, в тому числі і стратегії мобілізації, підходів до війни. Ми про це теж сьогодні ще будемо говорити. Єдине, що дуже, я би сказав, двояко відреагували на загалом відставку Залужного, заміну його на Сирського. Ніякої нормальної, адекватної комунікації при цьому не було. І точно така сама комунікація була і з боку Сполучених Штатів, тому що координатор зі стратегічних комунікацій Ради Нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі, він коли коментував рішення Зеленського змінити
головнокомандувача Збройних сил України, він наголосив, що Зеленський – головнокомандувач своїх Збройних сил, і він може вирішувати, хто буде у військовому керівництві. У цьому і полягає цивільний контроль. Ми про це знаємо, і ми будемо працювати з будь-ким, хто очолюватиме українське військо. Ми продовжимо співпрацю з нашими українськими колегами. Він також відкинув твердження, Кірбі мається на увазі, що зміна головнокомандувача ЗСУ свідчить про нестабільність у ситуації в Україні, але не зміг підтвердити, що це кадрове питання попередньо обговорювалося між Києвом і Вашингтоном на високому рівні. Детальніше про це ми теж зараз будемо говорити. Я попередньо лише нагадаю, що зараз у нашій країні оголошена повітряна тривога. Не ігноруйте, будь ласка, її сигнали і перебувайте в укриттях, тому що росіяни діють терористичними методами. На зв'язку зі мною зараз Михайло Шейтельман, це політтехнолог, з яким ми обговоримо всю цю ситуацію детальніше. Пане Михайло, вітання вам і слава Україні! Героям слава, здравствуйте! Давайте почнемо із відставки Залужного. Топ-теми станом на сьогоднішній день, поряд із ще однією, яку ми теж обговоримо і після цього. Але в Білому домі на це відреагували, я би сказав, аналогічно до нашого військово-політичного керівництва. Грубо кажучи, ніяк, вони особливо нічого не коментували. Зрештою, так само, як і в нас, The Economist про це написали. Велетенський матеріал, насправді, про наслідки, які можуть бути і політичні, і на полі бою. Рано забігати, насправді, наперед і обговорювати там питання, які перед собою і виклики, які перед собою ставитиме Сирський, тому що ще день навіть не минув від його призначення. Тому, а от що стосується відставки, чи не логічніше було би з боку нашого керівництва прокомунікувати, наприклад, це питання якось більш детально і більш відкрито? Тому що зараз в соцмережах, якщо зайти в Телеграм, грубо кажучи, там будуються такі величезні теорії змови, починаючи від політичних рейтингів, закінчуючи м'ясними штурмами, але... Ще раз можемо повторити, не минуло і дня з боку призначення, з моменту, точніше, призначення Сирського на посаду головнокомандувача. Во-первых, президент Зеленский четко обозначил новые задачи Сырского. Он штук 8 или 10 задач прямо описал в своем выступлении. Их можно там по пунктам проговаривать. Вот то, насколько там главнокомандующий должен быть там в курсе того, что происходит на фронте каждый генерал. Да, там потом про усиление логистических цепочек, про то, что западные вооружения, самые современные, должны передаваться на переднюю линию. Там есть некий набор действий, из которых можно заключить, чем он был недоволен в работе Залужного. Напрямую он об этом не сказал, что вот Залужный, там, мне не нравилось, что Залужный делал раз, два, три, четыре, пять. Но Зеленский сказал, я хочу, чтобы новый главнокомандующий делал и дальше список, из которого можем догадаться, какие были претензии к Залужному. Это раз. Второе. Насколько я понимаю, вчера было такое сообщение, что была закрытая встреча Зеленского с журналистами, которые нельзя напрямую цитировать Зеленского, но так как, возможно, там обсуждались в том числе вопросы военного характера, которые нельзя разглашать. Знаете, есть такой формат, Chatham House называется, по-моему, RUS в Европе, где вы встречаетесь, вы все оговариваете, вы можете оттуда что-то рассказывать, но не можете никого цитировать. Вы можете говорить, ну вот там, мы пришли к такому-то выводу, но не можете сказать, что вот мистер X сказал такое, а мистер Y вот такое. Вот если я правильно понимаю вчерашнюю коммуникацию, то такая встреча с журналистами вчера была в закрытом формате. Это второе. По поводу того, что много мнений, так сказать, в интернете гуляет по этому поводу, кто, зачем и почему, ну тут... Я же не могу, как говорится, с одной стороны, не могу все это остановить. С другой стороны, вчера вечером я почувствовал это настроение, и вчера я у себя на канале Штельман провел стрим, главной мыслью которого было следующее. Вот мы точно, ну, я думаю, что никто не сомневается, что Зеленский, Сырский и Залужный хотят одного и того же победы Украины. Вот прямо это на первом месте абсолютно для них главное желание. И для Зеленского, и для Залужного, и для Сырского. Поэтому я не готов поверить, что, вот знаете, Зеленский хочет проиграть войну, а потом пойти на второй срок или что-нибудь в таком духе. Ну, то есть это чушь будет сразу. Вот. Этим, так сказать, все вот эти, мне кажется, метания людей, которые говорят, тут какая-то зрада, тут заговор. Ну, какой, еще раз, какой заговор? Все мы хотим победить, и каждый из этих людей точно поставил все на победу в этой войне. И каждый из них действует наилучшим образом, как умеет. Вот Зеленский умеет так, Залужный так. Поэтому, если мы уже этих людей выбрали, ну, значит, надо как-то доверять и смотреть на это. То есть у меня нет мнения, естественно, я понятия не имею, кто из них лучше, генерал, Залужный или Сырский, ни в коем случае. Отдельно я понимаю, что Залужный герой войны абсолютный и символ всех побед, которые достигнуты до сих пор. Тоже это понимаю. Но Сырский же тоже у нас не из пустого места взялся. Знаєте, от мені здається, найкраща соціологія, яку можна провести по настроях українського суспільства, це зайти в Фейсбук.
або загалом по соцмережах, якщо пройтися, і там, наприклад, серед теорій змов, які будуються, є і твердження про те, що насправді Залужного звільнили через зростання його потенційних політичних рейтингів, і таким чином наш президент боїться такого нового конкурента, і він його звільняє. Зважаючи на те, що компанія, наприклад, не компанія, а команда Зеленського – це люди, ну, не дурні, які будували його передвиборну кампанію і так далі на попередніх виборах, вони ж теж, очевидно, розуміють, що звільнити, наприклад, Залужного – це означає автоматично спустити рейтинг Зеленському, знову ж таки спираючись на те, про що, як зараз люди реагують на рішення Зеленського, і підняти рейтинг ще більше Залужному. Значить, цю теорію ми можемо просто відкинути в нуль, тому що вона абсолютно не має сенсу. Вот, во многом я с вами согласен. Значит, единственное, что я давайте начну с того, с чем я не согласен, что это поднимет рейтинг Залужного, его там некуда поднимать. У него рейтинг доверия 85%, там просто некуда подниматься. Но это не политический рейтинг, это рейтинг доверия. Вот, поэтому на Залужном это точно не отразится ни в ту, ни в другую сторону. Но давайте действительно ваш тезис рассмотрим. Почему я вот тоже, почему вчера решил в 11 вечера стрим делать? Потому что захожу я в Facebook, а там вот все, что вы рассказываете, чередующиеся в разных форматах, и... Когда я начал делать стрим, у меня сразу комментарии пошли в чате. И вы знаете, я их специально зачитывал подряд, потому что они были прямо противоположные. То есть огромное количество людей. Одни пишут: «Все, я в панике, война проиграна». Другой пишет: «Да нет, ну а что, Сырский крутой, я в него тоже верю, как в Залужного». Третий пишет там, что это заговор. Четвертый, что это рейтинги. Пятый, что он это все поддерживает. То есть просто вот сегодня, вчера вечером мнений было, вот мнения все разные. У нас обычно по большинству вопросов мнения одинаковые. Россию мочить, НПЗ русские взрывать, правильно, Москву бомбить. Простые, понятные мнения. Всех, каждого российского оккупанта уничтожить. Всех, кого понавезли, выгнать. Все понятно и просто. А здесь впервые возник вопрос, по которому у каждого свое мнение. Так, теперь вот вы говорите про то, что произошло с рейтингом. Да, ровно такой аргумент у меня тоже появился. Значит, у Зеленского на момент принятия вот этого решения вчерашнего рейтинг был, примерно 70%. Рейтинг доверия примерно 70%. Причем это показывали и опросы в ноябре, и опрос вот в конце января, начале февраля, который Центр Разумкова провел, там 69% рейтинг доверия у Зеленского. Среди политиков он с большим отрывом, серьезным, на втором месте, по-моему, Виталий Ким в этом рейтинге. Залужный в этом рейтинге не фигурирует, потому что он пока не является политиком. И вот я сказал, сам себе задал вопрос, зрителям. Хорошо, вот Зеленский, мог он сидеть и не принимать этого решения? Мог же, правильно? Вот если бы Зеленский не уволил Залужного, его бы осудили за это мы? Упал бы у него рейтинг из-за того, что вот ведь зараза не увольняет Залужного. Понимаете, что не упал бы, правда же? Вот когда он увольнял Резникова, министра обороны, то некоторые считали, что надо оставить Резникова, некоторые же требовали его уволить за коррупцию, например, там, в его ведомстве. И, соответственно, не увольнять могло влиять на рейтинг негативно, в принципе. Но сейчас не делать ничего не влияло бы на рейтинг Зеленского. Теперь, а уволить – это точно в минус, гарантированно в минус рейтингу. Гарантированно. То есть Зеленский точно добровольно уменьшил свой рейтинг доверия. Добровольно. Тогда зачем он это делал? Всяко не чтобы выборы выигрывать, вы понимаете? Человек добровольно себе не уменьшает рейтинг, чтобы выигрывать выборы. Для того, чтобы выиграть войну. Потому что он вот так видит. Он верховный главнокомандующий, он видит, что нужно, чтобы выиграть войну, предпринять вот такие-то действия. Вот. Поэтому уж точно это не с целью действительно увеличить свой рейтинг. Кстати говоря, вот когда Зеленский назначает Сырского, когда пока командовал Залужный, то ведь любое даже какую-нибудь неудачу на фронте они делили между собой. Можно было сказать, вот Залужный не справился, и Зеленский не справился. И это как-то отражалось на рейтинге Зеленского, да, но тем не менее. Многие бы говорили, что Залужный же ответственность за это. А вот сейчас, когда он назначил Сырского, то кто будет отвечать за результат Сырского? Вот я уверен, что на 100% ответственность будет на Зеленском. Так получилось, потому что Залужный был героем абсолютно. Значит, и вот сейчас уже будет как? Что-то, не дай бог, на фронте не так идет. Уже это сразу в минус рейтинг Зеленскому. Это не Сырскому. Никто не скажет, это же Сырский. Нет, это Зеленский будет виноват, что он назначил Сырского. Поэтому электорально он абсолютно делал все это против себя. Какие выборы? О чем речь? Человек прямо сказал, что на второй срок не пойдет. Зрештою, призначення головнокомандувача – це його сфера і його зона відповідальності. Він має повне право зняти Залужного, поставити Сирського, зняти Сирського, поставити ще когось. І я собі просто пригадую одразу, що
На початку, коли були масштабні наступи і звільнення Харківщини, звільнення Херсонщини, всі дуже тішилися Сирським, всі дуже хвалили Сирського. Зараз, коли його ставлять головнокомандувачем, всі одразу чомусь говорять про те, що це одразу автоматично приводить нас до поразки. І як би це не зіграло ще злий жарт, але ви згадали за оці 8 пунктів, які окреслив президент Зеленський перед новим головнокомандувачем наших Збройних сил. І там є цікавий момент. Він каже, на столі має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік з урахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і в перспективі. Чи пов'язано це, от на вашу думку, із тим, що наші союзники і в міжнародній пресі, до речі, це писали, про те, що Україні треба переглянути свою стратегію на 2024 рік і в першу чергу узгодити її із партнерами. Тоді це йшлося, якщо я не помиляюся, в виданні The Washington Post, і йшлося насамперед про узгодження зі Сполученими Штатами. Очевидно, як мені здається, маючи на увазі той факт, що Україна не зможе вийти на кордони 1991 року. А відповідно, це треба задекларувати і проговорити і з нашими союзниками-партнерами, і з населенням українським, тому що це в першу чергу участь у цій війні бере українське населення, а не люди там, які дивляться умовний Fox News, CNBC News і так далі, і так далі, і так далі. Ні, совершенно не соглашусь з вами. Точно від нас ніхто не требує пересмотреть цілі війни. Одно діло план війни на 2024 год – це план. От у нас в 2024 году ми збираємось предпринимать такі-то действия. Кстати, як написав совершенно справедливо Залужний в статті, или где он это делал, я не понял, это на его пресс-конференции было. Он сказал следующее: у нас есть противник, и противник тоже предпринимает действия, поэтому мы не можем написать план, который не зависит от действий противника. Мы не знаем, сколько там, вот сколько Путин будет мобилизовывать в этом году солдат. Мы не знаем, не знаем. Да, куда он еще будет наступать или не будет наступать, мы не знаем. Поэтому этот план, это все не такая простая вещь, что вот мы сделаем раз, два, три, четыре, дойдем до такого-то места. Так тоже чудес не бывает. Тут, естественно, абсолютно прав Залужный. По поводу того, что надо согласовывать с Западом, да мы все согласовываем. Я уверен, что все наши действия, согласованные с Пентагоном, абсолютно всегда вообще. Но если мы для Хаймарса каждую цель согласовываем, то уж всякое, где мы там наступаем, какими силами, это все совместное решение вместе с пентагоновцами. Ну, я абсолютно уверен, что у нас куча военных советников, по-другому просто быть не может. Теперь, но есть цель войны. Вот это стратегия и программа действия на 2024 год. Кстати, нам ее не объявят. Вот Зеленский потребовал, чтобы она была, но вряд ли ее нам объявят. Как сказал тот же Залужный, мы не собираемся больше это публиковать. Это опасно. Публиковать там план чего-нибудь. В общих чертах Зеленский описал. Мы в этом году будем освобождать, пытаться Крым. Да? Там, таким способом. Не освободим, не точно вот прям выйдем на какие-то границы Крыма. Нет. Будем там воевать, в Крыму в основном. Наступательные действия предпринимать. Окей, точка. Поэтому подробности мы и не узнаем, и не должны знать. Но что касается целей войны, они не могут меняться. Цели войны не могут меняться. Нет такого, что, знаете, давайте, пожалуй, мы, наверное, границы 91 года приходить не будем, давайте поставим себе цель, ну, не знаю, освободить, наверное, Бердянск. Ну, ограничимся Бердянск. Или там Луганск. Вот Луганск и Бердянск, а остальное не будем. Что еще не будем? А что мы дальше будем делать? Остановимся? В смысле? Такие дошли, освободили Луганск, сказали, ну все, цель войны достигнута. Это же тоже не бывает такого. Поэтому цель войны не меняется. Есть цель войны. Не кампании, не года. Цель войны – освобождение всех территорий. И ни одна страна на Западе нам не скажет, поставьте себе другую цель. Ну какую другую? Вот давайте убьем 500 тысяч россиян, на этом остановимся, хватит, типа, ну сколько уже, 500 000? Это уже нормальная цифра? Нет, не может быть другой цели. Просто эта цель не обязательно достигается. Вот вы говорите, люди на фронте воюют. Да, на фронте люди воюют. Но при этом война не является только, не решается только на линии фронта. Война – это политическое также и экономическое мероприятие. И освобождение территорий до границ 91 года, естественно, является тоже комплексным мероприятием. И вот санкции, которые усиливаются против России экономически, это же тоже туда же. Вот политика какая-то, там кто-то предпринимает какие-то политические действия по свержению Путина, например. Это тоже для того, чтобы мы смогли восстановить свою территориальную целостность. Поэтому цель войны, во-первых, от нас никто не может требовать, чтобы мы изменили. Во-вторых, ну не бывает такой в нормальные люди, только Путин меняет цели войны во время войны. И в результате сейчас никто не может понять, что он там хочет. Цель войны должна быть очевидна, понятна всем и всегда. Она вот такая.
Не факт, что она быстро получится. Не факт. Не факт, что за один раз. Не факт, что посредине не будет какого-то временного перемирия. Но цель такая. Вы знаете, вот Азербайджан когда-то поставил себе цель, естественно, восстановить свою территориальную целостность. Он поставил себе эту цель в день, когда была провозглашена независимость Азербайджана в 1991 году. А восстановил он территориальную целостность в 2023. Но восстановил же полностью до последнего квадратного сантиметра. Они не все это время воевали. Там была война, перерыв, война, перерыв. Но восстановили, они цель не поменяли ни разу, не сказали, нет, вы знаете, все, мы освободим, а вот Лачин и Ханкенди не будем. Это не бывает такого. Стосовно цілої війни, до речі, от ви згадали за Путіна, що він може зрештою їх змінювати. Він же ж в інтерв'ю Такеру Карлсону сказав, що цілі росіян ще не виконані і не завершені. Я чесно скажу, я не зміг усилити це інтерв'ю повністю, там 2 години і 7 хвилин, якщо я не помиляюсь, тотально просто абсурду, але я дивився його уривками і, ну, по-перше, в Такера Карлсона були цікаві питання, були прикольні питання, на які хотілося почути відповідь. Зовсім інше діло, що вони на питанні Донбасу, наприклад, і війни в Україні дійшли на годині 20. Я просто вже отак перемотував, і це я з Твіттера взагалі дізнався, щоб самому про це не дивитися. Я так послухав питання, в деяких моментах, навіть зважаючи на той факт, що в Карлсона були класні питання, Путін їх закручував, почав там взагалі з історії 9 століття в Європі, і... дуже так, як вуш намагався крутитися, хоча це все виглядало просто абсурдно, несуразно і так далі. Такер Карлсон на цьому фоні мені здався от як корисний ідіот. Я перепрошую за таку лексику в ефірі, але от він був як свого часу був Волтер Дюранті. Тобто він зробив тільки гірше. Чи не здається вам, що оцим інтерв'ю, наприклад, Путін мав фактично прямий доступ до американського суспільства, яке і так негативно налаштовано щодо допомоги для нашої держави? І відповідно, він не те, щоб посилив їхні очікування, не спростував їхні сподівання, а просто підкріпив їхню думку. Тобто, фактично, від цього нічого не змінилося. Надеюсь, что изменилось. Давайте так. Во-первых, вы говорите, что американское общество против помощи Украине. Это не так. Ну, аудитория, я имею в виду Карлсона лише. А, аудитория Карлсона, да, это правда, да. Но американское общество не так, конечно. Во-вторых, вот у Карлсона уже это интервью посмотрел, ну, там, я не знаю, сколько времени посмотрел, да, но в Твиттере, по-моему, там 60 с чем-то миллионов, когда я последний раз заглядывал, было просмотров. Это не все эти люди противники помощи Украине, безусловно. И вот мне кажется, и я, кстати, тоже это, вот честно скажу, что даже и предсказывал всю неделю, когда узнал о визите Такера Карлсона в Москву. Это ведь впервые Путин за долгие годы давал интервью настоящему журналисту. Да, журналисту с какими-то своими странными взглядами, с верами в теории заговора и так далее. Но давал он интервью не какому-то там дурачку из кремлевского, этого, ну, из обслуги собственной, да, не повару своему давал интервью, которым он там обычно дает, не интервью, которое потом можно изрезать на кусочки и показать все, что ты хочешь. Он давал интервью настоящему журналисту. Журналисту, который нам не нравится, но журналисту. Поэтому журналист задавал журналистский вопрос. Я этого ожидал, и я это получил. Поэтому я-то сегодня просто всю ночь, я 2 раза пересмотрел свое интервью. Потому что вот я получил прям все, что я хотел. Наконец-то настоящий журналист добрался до Путина, заставил его отвечать на настоящие вопросы. Отчего Путин просто, он просто потерялся полностью во всем этом. И Путин был выставлен абсолютным, я считаю, идиотом. И вот если есть люди, которые смотрели все это... Ну, давайте так, люди могут там, не знаю, следовать каким-то взглядам Карлсона, но это не означает, что они любят Путина. И будем считать, что они Путина видели впервые. Вряд ли 60 миллионов человек до этого смотрели интервью с Путиным когда-нибудь. Ну, просто потому что. Уж, по крайней мере, за последние годы так точно. Может, когда-нибудь CNN, там, Ларри Кинг, так он уже давно умер, никто уже не помнит. Так же, как и Гитлер, про которого Путин все время вспоминал. Ему даже Такер Карлсон сказал, слушайте, Гитлер уже умер 80 лет назад. Сейчас-то вы что хотите? Вот. И... вот вы знали из Твиттера, что на такой-то минуты надо смотреть. А я знал от Такера Карлсона, из его предисловия к интервью, что, собственно, произошло. Ведь он же пообещал, как вы помните, заранее, что он выложит именно полностью интервью без монтажа. Это было важно. Вот мне лично важно, что он взял, сел, начал говорить, закончил, разошлись. И все подряд как есть. Это в формате Путина-то вообще-то недопустимо никогда. И Такер Карлсон... Если вы смотрели на его сайте, по крайней мере, это выглядит так. Он сначала дает на 1 минуту предисловие, и только потом интервью. И в этом предисловии Такер Карлсон говорит, вы знаете, первые полчаса Путин рассказывал про историю России. Причем, говорит, я пытался прерывать его вопросами, но он только сердился от этого.
И только вы понимаете, да, через полчаса только убеждаешься только в одном, что типа он правда реально считает, что часть Украины должна принадлежать Российской Федерации. Вот про это эти первые полчаса. Вот зачем Такер Карлсон делает предисловие к двухчасовому интервью? Зачем нужна еще одна минута? Если там уже есть 2 часа и 7 минут, зачем нужна еще эта одна минута? Вот представьте, поставьте себя на место Такера Карлсона. Ну, я вот сейчас поставил себя как ютубер, да? Ага, я выкладываю видео, в котором полчаса человек бредит сначала. Просто сначала полностью бредит. Так а кто дальше-то посмотрит? Вот вы не выдержали, а это вы человек из Украины, которому все это очень жизненно важно. А представьте себе американского зрителя, который садится, собирается слушать интервью Путина про войну, там, про НАТО, что-нибудь. А ему начинают с 980 какого-то года, с 862 года, потом постоянно возвращаются к 1654-му, после чего Такер Карлсон не выдерживает, говорит, подождите, так вы предлагаете вернуться к границам 1654 года? На что Путин задумывается всерьез, типа, не вернуться ли? Потом говорит, нет, ну там же у разных стран, там разные что-то с претензией в 1654 году. То есть полчаса, за полчаса любой мог убедиться, что Такер Карлсон разговаривает с сумасшедшим. И посмотрите, все два часа, если общее впечатление. Путин постоянно сам шутит, сам смеется. Вы видели рожу Такера Карлсона? Он не смеялся ни разу практически. Ну, то есть над шутками Путина он не смеялся. Когда Путин выступает на своих этих пресс-конференциях, так называемых, там же весь зал ха-ха-ха-ха-ха на его шуточке. А Такеру Карлсону вообще не смешно. И он действительно, как вы говорите, задает серьезные вопросы. Говорит, так подождите, вы цели свои выполнили на войне? То говорит, так нет, еще же денацификация осталась. А что такое денацификация, спрашивает Такер Карлсон. Путин отвечает 5 минут, после чего Такер Карлсон снова говорит, я так и не понял, что такое денацификация. Такер Карлсон не понял, что такое денацификация. По-моему, вот показать, что король голый, что Путин голый, удалось абсолютно блестяще этим интервью, хотя цели у него, возможно, были другие. Ну, будемо сподіватися на те, що... От як Такер Карлсон аргументував своє бажання взяти інтерв'ю в Путіна, бо багато американців не знають, що насправді відбувається в Україні, вони подивляться це і зрозуміють просто, що ну, це не те, чим треба пишатися, не те, що треба підтримувати і так далі. Тому якщо розглядати з такої точки зору, то так, Такер Карлсон зробив Україні велику послугу цим інтерв'ю. Так, от знаєте, що жалко мені лично, от правда, чесно. Вот я бы заставил, ну, если бы, я понимаю, что я шучу, если бы я был американским диктатором, я бы заставил каждого американца, который против помощи Украине, посмотреть первые полчаса интервью Путина и понять, что это психбольной, как бы, что воюем мы против реально больного человека, психически больного. Та ніхто не знає, що від нього очікувати, зрештою. Пане Михайле, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. Нагадаю, що на зв'язку зі мною був Михайло Шейтельман, це політтехнолог, з яким ми говорили про відставку Залужного, про плани на 2024 рік і про інтерв'ю, яке Путін дав Такеру Карлсону. Загалом, стосовно цього інтерв'ю, я нагадаю, що аналітики ІСВ проаналізували його, проаналізували всі ці 2 години і 7 хвилин інтерв'ю. Ну, якщо бути чесним, то 2 години і 6 хвилин, тому що 1 хвилина тривала передмова Такера Карлсона. І загалом вони дійшли висновку, що російський диктатор просто використав це інтерв'ю для поширення брехні, перекручування історії і для того, щоб показати Росію жертвою, а не агресором, якою насправді Росія є. Але є в цій всій історії один великий нюанс. Всю цю брехню дивитися абсолютно ніхто не буде. Я не зміг осилити просто 2 години цього інтерв'ю, тому що його відповіді були абсолютно незрозумілими, вони заходили не в те русло, він просто перекручував питання, і це було не те, щоб не цікаво. Ну, якщо це було не цікаво людині, яка живе в Україні, то я уявлення не маю, як це має бути цікаво, наприклад, американцям, які просто будуть слухати оці брєдні, про які говорить Путін. Ми загалом до цієї години будемо говорити про те, що відбувається в нашій країні, на зв'язку в різних наших містах і регіонах. На зв'язку зі мною зараз наша колега, це Анна Черненко, кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю, розповідає, яка ситуація в місті зараз і в області. Вітаю. Перш за все хочу сказати, що в Харківській області теж зараз повітряна тривога, тому дуже прошу зважати на це всіма можливими, так сказати, засобами і перебувати, знати, пам'ятати, де знаходяться найближче від тебе укриття, пам'ятати, де документи, тривожна валізка. На жаль, в Харкові в самому обстріли почастішали порівняно, наприклад, з тією ж самою осінню, але минула доба, минула ніч, вони для Харкова були, на щастя, тихими.
ними. Чого не можу сказати, знову ж таки, про нашу область, про наш регіон. Тільки по трьом населеним пунктам в області нанесли удари авіацією, це КАБи і ФАБи. 5 штурмів було відбито на Куп'янському напрямку нашими силами оборони. І окрім того, 15 населених пунктів – це ті села, селища, містечка, по яким били з артилерії, з мінометів тощо. І от я хочу про них трошки детальніше розказати, зупинитися. Це дані зі звітів обласної військової адміністрації, поліції, ДСНС, прокуратури. Зокрема, били по, напевно, по всій лінії фронту. Якщо ми говоримо про північ, то під ударами була Козача Лопань і Липці. В Козачій Лопані постраждала газова мережа, в Липцях приватні будинки. І окрім цього, Богодухівщина, ще один напрямок, який теж доволі часто, на жаль, страждає від ударів, від обстрілів. Там били по селу Олександрівка і селу Івашки, до речі, по Івашкам аж двічі. Це невеличкий населений пункт неподалік кордону, і там постраждали теж приватні будинки. На жаль, це постійна мішень російської окупаційної армії. І окрім того, що просто приватні будиночки, ще й багатоквартирні будинки. Також постраждала певна цивільна інфраструктура, постраждала електро- і газомережа. Хочу сказати, що були по цієї ночі, близько півночі, завдали ударів по Зміївщині. Село Коропове, невеличке, яке, я думаю, в Харкові, в Харківській області знають перш за все за розташованими там різними об'єктами відпочинку, розваги. Власне, от чомусь Росія вдарила по ним цієї ночі. За різними даними, було від 5 до 7 ударів саме безпілотниками. От, до речі, хочу сказати, це удар по Вовчанську, там гориться приватний, згорів приватний будинок. І загалом таких ударів по Вовчанську було 2. І тільки дивом обійшлося без жертв і постраждалих, тому що, зокрема, люди виїхали заздалегідь, залишили цю небезпечну зону. А оце вже ми бачимо нічну атаку по Зміївщині, саме безпілотниками. Поліції вдалося зібрати уламки, рештки. Говорять, що це були Герань-2. Мінімум 5, максимум 7 ударів. Експерти допрацьовують, власне, розбирають, що це було. Можливо, кількість трошки зміниться, тому що зібрати всі ці уламки – це така дуже ретельна, важка робота. Що пошкоджено, які наслідки? Була пожежа в готелі, постраждав літній майданчик, постраждали автівки, постраждали мінімум 3 приватних будиночки, які розташовані в цій відпочинковій зоні. Розважальний комплекс, повторюся, база відпочинку, тобто цілком безпечна, цивільна, скажімо так, навіть не інфраструктура, а просто приватні якісь речі, куди люди приїжджали відпочивати в теплий сезон, іноді от в холодний сезон. Ну і от це стало, на жаль, мішенью ворога, куди направили безпілотники. На жаль, там є постраждала людина, 47-річний охоронець, єдиний чоловік, який там знаходився, от він отримав опіки рук, на щастя, без складніших поранень, без складніших ушкоджень, але все ж таки постраждали за цю добу є. Загалом наші бійці ДСНС відзвітували, що ця атака безпілотниками, вона в загальному підсумку спричинила пожежу на близько 1000 квадратних метрів. Тому їм сьогодні вночі, на жаль, як і майже кожної ночі, було багато роботи. Вони ліквідували всі ті наслідки, але ви бачили на фотографіях, на відео руйнування, знову, на жаль, значні. Наслідки від цих атак значні. Хочу також сказати, що от ми говоримо часто про те, ці типу озброєння, якими російська окупаційна армія обстрілює Харківщину. Минулої доби, ця ніч, це були безпілотники, це були КАБи, це були артилерія. От якщо ми згадували Вовчанськ, то це ствольна артилерія була. І експерти щораз на місцях дуже ретельно працюють, щоб вилучити певні рештки цих боєприпасів і встановити. Тому що от ми вже кілька днів обговорюємо атаку по Харкову, по Слобідському району, яка була кілька днів тому, коли початково говорили, що це вдарили С-300, але вже ретельніше експерти пропрацювали всі ці залишки, і вони повідомили, що були принаймні 2 з 5 були північнокорейськими ракетами. І знаєте, що наші експерти, вони дуже швидко в таких умовах вчаться, вони мусять вчитися, щоб деталізувати всі ці
злочини у Росії проти України. І я хочу, щоб ми послухали представника поліції Сергія Болдвінова, заступника начальника керівника поліції, начальника поліції Харківщини, власне, про те, як проходить ця робота з встановлення решток ракет, як вдається швидко їх, ну, зрозуміти, що це, власне, що цим саме обстрілювали місто, чим саме обстрілювали область. І головне зрозуміти, що от тепер після, це вже друга атака північнокорейськими ракетами по Харкову, і тепер експертам не тільки в Харківській області, а й загалом по Україні легше буде працювати з такого типу залишками. Чому? Тому що зібрана база, напрацьована база, і своє вже, з'явилося вже свого роду такий методичний посібник, на що звертати увагу, щоб не плутати схожі, іноді перероблені ракети. Давайте послухаємо. Дійсно, є підтвердження вже спеціалістів і висновки, по яким саме елементам вони визначили, що це ракети саме північно-корейського виробництва. Відповідно до вибухотехніки надійшли методичні рекомендації і детальні фотознімки таких ракет, по яких вони і визначили, що саме ці дві з п'яти є ракети північно-корейського виробництва. Це і зовнішній вигляд частин ракети, це і провод, які поєднують, це загалом повний комплекс тих уламків, які ми знайшли на місці події. Але можу сказати, що це лише висновки спеціалістів. По таким провадженням, по таким справам, ми після того, як реєструємо кримінальне провадження, ми призначаємо ще експертизу. Ми вчимося, на превеликий жаль, на такому негативному досвіді, який має Харків і вся Україна, і потерпає від цих ракетних обстрілів дотепер. Хочу також зазначити, що повторити, точніше, що це атака от такого типу ракет, самовиробництва цієї країни вже друга. І просто, щоб наші глядачі з розумінням ставилися до того, якщо інформація спочатку з'являється від правоохоронців про один тип ракет, а потім вона може змінюватися. Це просто означає, що експерти знайшли якісь нові уламки, нові деталі, і вони можуть дати далі остаточні висновки. Така робота, вона вимагає великого досвіду і дуже часто великого обсягу часу, коли деякий час тому ми спілкувалися і теж давали в ефірі роботу експертів, наприклад, Бокаріуса, які теж спеціалізуються на встановленні саме типів озброєння, то вони теж пояснювали, що вчитися доводиться на ходу, тому що ворог багато чого змінює, модифікує і використовує деталі чи озброєння інших країн, які раніше не потрапляли, назвемо це, в поле уваги, в поле роботи наших фахівців, і тому саме можуть бути такі зміни. Ну, на жаль, вибору у нас немає за цим швидким навчанням. Ми прекрасно також розуміємо, наскільки це важка праця, наскільки важко дається це навчання, бо росіяни ж не чекають, поки у нас люди навчаться. Вони атакують. Тому тим, хто навчається в процесі і допомагає знешкоджувати, ідентифіковувати і так далі, велика їм за це подяка і повага за їхню роботу. Аню, тобі дякую, що долучилася до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною була наша колега, це кореспондентка із Харкова Анна Черненко, з якою ми говорили про ситуацію в місті та в області. А на сам кінець цієї інформаційної години поговоримо про допомогу для нашого війська. 24-й канал збирає зараз 450 тисяч гривень на Mitsubishi L200. Він піде для бригади «Помста». Саме таку назву отримав луганський прикордонний загін, який став однією із бригад нового зразка гвардії наступу. З хороших новин, на цей збір вже зібрано 97% від необхідної суми, нам залишається всього 3%, і цей збір буде закритий. Загалом, конкретно цей підрозділ, луганський прикордонний, зі зброєю в руках боронять нашу країну уже більше 10 років. Конкретно в цей момент вони працюють на Бахмутському та Лиманському напрямках, і їм дуже потрібен автомобіль для того, щоб довозити людей, підвозити боєприпаси, займатися евакуацією поранених із поля бою. Тобто ці процеси максимально складні, вони вимагають спеціалізованого транспорту, скажімо так, і здебільшого, у більшості випадків, точніше, таким транспортом є цивільні автомобілі, тому що вони плюс-мінус легкі, ну вони легші, очевидно, ніж бронетехніка, і вони можуть пересуватися там, де бронетехніка проїхати не може. Тому чим швидше ми закриємо цей збір, тим швидше зможемо перейти до наступних, і тим швидше, відповідно, луганський прикордонний загін отримує необхідну їм допомогу. Я ще раз нагадаю, що це Mitsubishi L200 для бригади «Помста», і з цієї суми зібрано вже 97%.
відсотків. Ще 3 і фініш. Долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах. Це 10, максимум 15 секунд вашого часу. Або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Ми вдячні вам за усі ваші внески, бо вони і кожен із них наближає перемогу нашої країни. Шлях нелегкий, шлях дуже важкий. Донатити треба кожен день, скільки можете, і на всі збори, які бачите. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково долучайтеся. Я дякую, що цю годину були зі мною. Зараз робимо невеличку перерву, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повертаюся у цю студію.